Служба безпеки України повідомила про підозру черкащанця, яка дискредитувала сили Збройних сил України, які надають відсіч збройній агресії РФ. Жінка відкрито висловлювала антидержавницьку позицію щодо військовослужбовців, які стоять на захисті нацбезпеки України, та підтримувала військову агресію Російської Федерації. Вона розганяла через соцмережі коментарі, в яких дискредитувала українських військових та закликала рашистів їх знищити. Крім того, вела переписку з діючим військовослужбовцем, де ображала його честь і гідність лайками і ненормативною лексикою. У результаті обшуку зловмисниці було вилучено планшет, мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Слідчі СБУ повідомили зловмисниці про підозру за частиною 1 статті 435.1 образа честі і гідності військовослужбовця та погроза військовослужбовцю Кримінального кодексу України. Заходи з викриття здійснювали співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури. Я, Пономаренко Вікторія Григорівна, хочу розкаятись у тому, що, поводячись безвідповідально, повірила російським агітаторам у соціальних мережах. Відчуваю себе зрадницею, адже бачу, скільки горя принесли на нашу землю російські війська, які називають себе освободителями. А насправді несуть тільки смерть, гвалтування та розруху і біду українцям. Я щиро вірю в перемогу нашої української армії та народу, у те, що ми відбудуємо зруйноване. Україна стане знову квітучою країною. І хай пробачить мене держава і люди, а особливо наші воїни-герої, за те, що піддалась на провокації, ображала нашу армію, граючи на руку ворогам, та розміщувала матеріали, які могли шкодити нашій країні та українській армії. Прошу мене вибачити за це і обіцяю, що ніколи знову не вчиню таких дій. Слава Україні!